Усі 13 шахедів, які росіяни запустили на Київ, збили над столицею та областю. Про наслідки ранкової атаки повідомив Володимир Зеленський. Уламки збитого дрону пошкодили будинки у Шевченківському районі. Постраждалих немає, на щастя, про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. І на місці падіння ворожого дрона вже перебуває кореспондентка наша Олена Рибінська. І вона на зв'язку зі студією зараз. Олена, будь ласка, тобі слово для деталей. Що побачила, що люди розповідають? Аню, люди, як завжди, у емоціях, дуже схвильовані через те, що потрапив частина шахіда, чи то збитого, чи то влучання було, тому що думки місцевих, ті, хто живуть поруч, розходяться. Пожежі не було у місці влучання, однак хвиля вибухова була добряча. У сусідніх будинках повилітали шибки, навіть у тих, які не навпроти були місця влучання, потрапляння частини московицького шахеда. Однак така сила вибухова була, що хвиля між будинками відбувалася, і скло повипадало навіть трохи подалі. Люди, чесно кажучи, не стримуються в емоціях щодо країни-терористки Росії, їхнього так званого президента і взагалі усіх російських військових. Наслідки, окрім квартир, є понівечені ще автівки, які тут поруч під будівлею, куди вилучили. На щастя, без жертв. Ця будівля, вона колись використовувалася як дитячий садок, потім це було нібито держустанова, але нікого не було на момент прильоту, чи принаймні не постраждали. Що кажуть очевидці, давайте послухаємо. Це нормальний шмат. Добре гупнуло. От, у мене, хоч і на угол дому туди вікна виходять, і виходить, що два стекла вилетіло. Ну, окна на ту сторону виходять, а от машина, звісно, лобове стекло, криша побита, ну, вигнута, капот вигнут. Ага. Якраз вийшов після взриву, минут, наверное, через 20-30. Я в машині підійшов, смотрю, що в машині куча мусора, лобове стекло. Будучи в передпокої між дверима на вихід і ванною, я почула свист, і після цього зразу вибух. Це мені здалося, що це буквально в мене під вікнами відбулося. Звичайно, страх і те, що нам кажуть, що ви схопіть валізу свою безпеки, документи, то як мій сусід пояснив, що головне в цей момент ти думаєш, як би вижити. Підрозділи ППО та радіоелектронної боротьби сьогодні вкотре показали та підтвердили, як називають їх у народі, богами. Через те, що збили вони все, що летіло московицьке на Україну, зокрема на Київ та область. Влучення одна адмінбудівля і чотири будинки пошкоджено. Це такий загальний висновок від військової адміністрації столичної. Відреагував і президент на атаку чергову на Україну. І у повітряних силах трошки розповіли про тактику московитів, що як вони запускають. Давайте послухаємо пряму мову. Бажаю здоров'я. Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППУ. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППУ. І не забуваємо про сирену. Вони таким чином вишукували і слабкі місця, і дивились, як повітряні сили та інші сили оборони будуть їх збивати. Фактично припинили вони використовувати їх вдень. Ну, інколи і використовують. І зазвичай використовують вночі. З 23-ї години починаючи в нічний час і закінчуючи от до ранку, як сьогодні. От, власне, сьогодні о пів на сьому ранку сталися ці польоти та збивання нашими ППО дронів камікадзе. Нині люди оговтуються, забивають вікна цвіхами, дошками, різноманітними плівками, тому що на вулиці холод і треба зберігати хоча б якесь мінімальне тепло у квартирах. Багато хто відмовляється говорити. Ми бачили насправді людей, які просто у торбинках виносять скло. Ймовірно, це те, що вилетіло із їхніх вікон.
просто у квартири. І дехто просто не хоче говорити, тому що насправді пережити такий обстріл і наслідки – це непросто. Тож, поки це вся інформація, вкотре дякуємо нашим Збройним силам і підтримуємо їх, бо вони наш захист. Аня.